Фармадол – таблетки від головного болю. Якщо ви маєте хатні рослини та забуваєте їх поливати, вони можуть заявити про своє невдоволення. Науковці провели сенсаційний експеримент на рослинах томату і тютюну. Виявилось, коли їх позбавляють води або обрізають, вони кричать. Цей крик звучить так, ніби хтось скручує рулон бульбашкової плівки. Крики рослин – це ультразвуки, і вони є занадто високочастотними, тому їх не може почути людське вухо. Тому дослідники встановили мікрофони біля здорових рослин, а також тих, що перебувають у стані стресу. Під дослідних помістили у звукоізольований ящик, а потім теплицю. У середньому здорові рослини видавали менше одного звука на годину. Натомість стресові рослини видавали від 11 до 35 звуків. Рослини томатів шуміли найсильніше – понад 40 міні-вибухів на годину. Раніше науковці підтвердили, рослини, які зазнають посухи, піддаються процесу, який називається кавітацією, коли бульбашки повітря утворюються і руйнуються в судинній тканині рослини, що викликає характерний звук вибухів. Хоча люди не можуть почути ці ультразвукові коливання, без додаткових технологій різні савці, комахи та навіть інші рослини можуть виявити ці шуми в дикій природі на відстані від 3 до 5 метрів. У додаткових експериментах команда зафіксувала крики безлічі інших рослин, що зазнали стресу, таких як пшениця, кукуруза та кактуси. Це дослідження може змінити наше уявлення про царство рослин, яке досі вважалося майже мовчазним. У своїх дослідженнях науковці використовували систему штучного інтелекту, який зміг розпізнати здорові та хворі помідори в теплиці з точністю до понад 80%. Вчені припускають, що в майбутньому люди зможуть записувати рослини для моніторингу посівів, аби оперативно виявити ознаки зневоднення або хвороб. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимими. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.